мені щиро сказати, що ми все життя марили спільно Богдановича. Але, як Наталя пропонувала, ми з приємністю зустріли. Богданович позовав найзавжди поету. Поету, якого можна вчитися тонким образом, щирої передачі, самообразних почуттів. И передача нам того, чего человек не имел в досвіді своим бути щиро, справдним. Это навыки важно для фольклорной информации. Як ми обирали песню, так само Лусина была. Кожна села с книжечкой, прочитала, что поклалася. Твоему вам сегодня виконать, буде один вірш. З наших шматів